що я знайшла. Гэта загадка. Прочитай. З вигляду м'ячик на восі стоячий, а сила такая, всю землю тримає. Що гэта? Малина. Ні. Гэта глобус. Глобус. Першая літера Г. Привітання, сябри. Сьогодні з нами Поліна, Ніколь. і так само Слімачок, і я Юля. Ні, я Юля. Діти, яку літеру вивчаємо сьогодні? Здається, літеру Г. Так? Так. Як у слові? Глобус. Глобус. Сьогодні ми вивчаємо літеру Г. І у гэтым нам спотребиться поднос, Поднос, манка, мамка. І пальчики. пальчики. Слухайте мелодию и повторяйте за мной рух. Раз. И. Великая литера. Полина, поспробуешь? Угу. Коли ласка. Раз. И. Цудона. А теперь маленькую литеру Г. И раз. И. Николь, поспробуешь? Видатна літерка, не Коли складаная. И раз. И. Вельми пригожа. Угу. А тепер зробимо руханку для пальчиків. Руханка. Перед тим, як перейти до сапраўднага пісьма, уявіть глобус. Давайте покрутим його. Зверху вниз. А тепер уявіть гусей, як гусі гагочуть. Га-га-га-га-га. Га-га-га-га-га. І ще раз. Га-га-га-га-га. А тепер як змагаються гладіатори. О, доставай сякеру. І сякерами. Так, О, так. А тепер, діти, як упаковують подарунки гноми? як? Як? Ось так. Так. І зверху банк. А тепер ми будемо писати. І у гэтым нам дапаможа, Хто буде вам допомагати? Слімачок. Я вам допомогу. тому що великую літеру Г ми будемо починати писати там, де у слімачка вочки. Угу. Поглядимо уважливо, слухаємо мелодію і повторяємо за мною рух. Раз. І ще раз. Раз. І. Поспробуйте, дівчата. Судона. Тепер ти, коли ласочка, Ніколь. Вверх униз. Шапка. Добре, отрималася. Цяпер выберем самую прыгожую літарку. У мяне, напрыклад, гэта вось гэтая літарка Г. Дзяўчаты, а у вас? А цяпер пяройдзем да маленькай літары Г. Мы будзем пісаць яе там, дзе ў слімачка галава. Угу. Вось тут. Глядзіце, калі ласачка. І раз, і яшчэ одну. І раз, і вось так. Дзяўчаты, паспрабуйце вы, калі ласка. Раз, і... Ніколь, цяпер ты, калі ласка. Супер. Вельмі прыгожа. Давайте выберем самыя-самыя гажунькі-прыгажунькі. У мяне, напрыклад, вось гэтая. І падабайку. А у вас, дзяўчаты? Слімачку падабаюцца падабайкі. Ага. Так, Ніколя, у цябе? Шикоўна.
Дітки, ви так само обов'язково вибирайте самі пригожі літерки. А на сьогодні ми розвітуємося. Дякую вам велике, що були з нами. Ми навчилися писати літеру Г. До побачення, сябри! Женя. До зустріч!